Дорога міжнародного значення М-21 Житомир-Могилів-Подільський на ділянці села Сьомаки. Цим автошляхом перевозять чималу кількість вантажів, здійснюють транзит туристів і міжнародні рейси. В середині червня тут розпочали ремонтні роботи, які планують завершити у вересні. Ця автомагістраль починається в Житомирі і закінчується на пропускному пункті Могилева-Подільського. Далі прямує на місто Бельце Республіки Молдова. Із зруйнованого та пошкодженого бездоріжжя обіцяє перетворитися на комфортний і безпечний шлях. Майстер дільниці Руслан Коберник облаштовує так звану розбивку для асфальтоукладача, аби край проїжджої частини був під лінієчку. Від осі до колика 4,40. У нас має бути кромка асфальту 4 метри. Це щоб у нас кромка оставалась 50 сантиметрів на безпечність. 20 працівників від 12 одиниць техніки. Катки, навантажувач, екскаватор, автогрейдер вирівнюють профіль полотна. За технологією спочатку асфальтобетонною сумішю товщиною 10 сантиметрів, після цього стелять ще 5-сантиметровий шар щебенево-мастичного асфальтобетону. Ще кипить, температура близько 150 градусів. Розширення дороги, освітлення і велосипедна доріжка. Такі конструктивні зміни вже до кінця липня, початку серпня поточного року передбачені на так званій малій об'їзній Вінниці автошляху Т-02-04 південного обходу міста на ділянці довжиною 3,3 кілометри. Трасу збудували кілька десятиліть тому. За цей період тут жодних капітальних робіт не проводилося. Йде від кромки проїзної частини 1,20 метра у нас зелена зона. Після цього йде велосипедна доріжка 2 метри ширини. На ділянці дороги М-21 від Стрижівки до Калинівки, де не так давно завершили ремонт новим методом регенерації дорожнього полотна, тобто зміцнення цементом, нині перевіряють, як лягли шари. Працює столична служба, центр науково-технічного супроводу дорожніх робіт. Це називається керн, вони висвернюють керн, де визначають по хімічному складу, і по зерновому складу, по водонасиченню і міцності, які ми вже робимо на наступні висновки, чи прийняття, чи не прийняття. На дорогах заборонили рух великовагавикам понад 24 тонни, якщо температура повітря перевищуватиме 28 градусів. Олександр Василишин, Ігор Климчук, ТНВ.